Доброго дня! Хочу вам показати пилочку, люди просили, МС-230. Пилочка для домашнього використання. Вона йде, ну така, більш-менш, вже не як 180-х, там пише Сучкарєс. Вона вже така йде, більш потужна. Вона йде 2 кВт, 2,7 кінські сили. Тобто вага йде 4-6 кг без ріжучої гарнітури. Тобто ріжуча гарнітура окремо, бо на неї вже, до речі, можна поставити довшу шину. Тобто тут йде в комплекті 35, можна поставити 40 см. Рік випуску пилки у нас 2 місяць, 23 рік. Ну, тобто такого плану пилочка, в неї вже йде в комплекті металевий зубчатий упор. В неї йде крок ланцюга 3/8, 1,3 товщина пазу міліметра, йде бокова натяжка ланцюга. Маслонасос тут не регулюємий, тобто він в одному положенні. Просто качає від обертів. З приводу масла, що люди писали, люди, дивіться, масло адегезійне. Тобто воно коштує літр на сьогоднішній день 145 гривень. Тобто це не такі великі кошти, щоб там ви пишете з приводу перероби і тому подобне. Просто заливайте, можна пошукати таке саме, може десь дешевше, але я думаю 145 гривень на сьогоднішній день це не такі великі кошти. І буде вона вам служити вірою і правдою. По бачкам ще пишуть, де масляний та бензиновий бак. Дивіться, якщо ми стоїмо так от до пилочки ліцевою частиною, виходить, зліва у нас йде масляний бак, бачите, нарисований ланцюжок і капелька. Справа у нас виходить колоночка плюс капелька масла двохтактне потрібно додати. Також з приводу масла, якщо боїтеся підробок, в компанії Штіль є мастило запаяне, тобто воно йде фасоване прямо з заводу з Німеччини. Тобто такого плану літр мастила коштує у нас 317 гривень. Так що кого цікавить, звертайтесь на Новобуківське шосе 4. Зараз вам покажемо пилочку. Давай, Максик. Так, покажемо вам повітряний фільтр, свічку. Знімай кришечку. Є. Фільтр стоїть тут, його можна мити. Можна купити окремо флісовий. Тобто тут стоїть звичайна сіточка, можна купити окремо флісовий. Заслоночку також потрібно при плюс 10 переставляти її стороною. Да. Раз, два. Там на ній, до речі, намальована зима і літо. Сонечко і сніжинка. Шлоп-шлоп. Переставили. Це у нас зимній варіант. Зараз соберемо вам пилочку, заведемо. Так, Максик зараз ставить шину, ланцюжок. Хлоп, поставимо зараз кришечку. Хоп. Зараз будемо зібрали вже в кучу її. Зараз будемо її заводити. Покажу вам, як вона запускається. Так що, залишайтесь з нами. Хочу вам ще показати про ці пробочки. Тут ідуть, виходить, пробочки, вже байонетний замок. Покажи, Максик, як вони працюють. Ну, такі реально прикольні, да, пробочки. Оп, є. І фіксуємо. Взагалі, реально класна штука. То масляне, то нема смислу, да. Хоп-хоп. Зараз покажемо, як запускається пилочка. Давай, Макс. Закриваємо повітряну заслоночку. Предохранитель, повний газ, нижнє положення. Підводимо стартер, щоб не розбити защелочки. Давай. Все, заслоночку вверх. Тобто така пилочка по зрівнянню 180, це, звісно, таке вже відчувається в руках, що більш серйозний апарат. Та ти що? Давай ще на гарячу, Максик, продемонструй. Бух, з-под тичка. Да, уши. Так що, кого цікавить, звертайте.